Мої вітання усім, хто продовжує стежити за парламентським ефіром. Далі про роботу Верховної Ради поговоримо із гостею нашого ефіру. Вітайте, це заступниця голови депутатської фракції «Слуга народу», народна депутатка України Олена Шуляк. Пані Олено, раді вас вітати. Доброго дня, вітання. Отже, пані Олено, хочемо сьогодні з вами проаналізувати, можливо, останнє позачергове засідання Верховної Ради в рамках карантину, адже вже з наступного тижня ви повертаєтесь до своєї звичної роботи. І от, до речі, як ви оцінюєте саме це рішення? Чи дійсно вже настав час для роботи в пленарних тижнях? Ви знаєте, незважаючи на те, що ці два місяці ми працювали і всі наші там комітети проходили через відеоконференції, і ми продовжували працювати і над законопроектами, і над іншими ініціативами, і працювали з Кабінетом міністрів України, але все ж таки два місяці роботи в карантині – це досить великий строк, і я особисто, я дуже рада тому, що з 18 травня Верховна Рада вже починає працювати згідно свого календарного графіку, і ми почнемо розглядати. У нас дуже-дуже багато накопичилось законодавчих ініціатив, які потребують розгляду. Тому що на позачергових засіданнях здебільшого розглядалися законопроекти, які пов'язані безпосередньо з боротьбою з коронавірусом, але ж життя продовжується, і всі інші сфери, які в яких там не застосований, скажімо, коронавірус, вони також потребують нашої уваги. Пані Олено, враховуючи кількість оцих питань, які накопичилися, чи повернеться у стіни парламенту турборежим? Мені б хотілося, щоб повернувся турборежим в хорошому такому вигляді, тому що потрібно розглядати, там, як я вже сказала, ініціативи з багатьох сфер, але обов'язково, щоб ці ініціативи були правильно пропрацьовані, обговорені з профільними комітетами, з профільними міністерствами, з фаховими експертами галузей, тому що на сьогодні в нас у цьому вигляді коронакризи в нас немає права вже на якісь помилки, це точно. Тому турборежим в хорошому вигляді я підтримую 100%. Я думаю, що ми довели свою ефективність, коли працювали з банківським законопроектом. Нарешті ми його ухвалили. Ми розуміємо, що попереду ще будуть і постанови про оскарження цього рішення, і попереду ще буде конституційні оскарження в Конституційному суді, як це відбувається, наприклад, з земельним законопроектом. Але якщо подивитись взагалі на історію цього банківського законопроекту, це свого роду така унікальна історія для парламенту України, тому що жоден ще законопроект не мав 16 тисяч поправок, і ще для ухвалення жодного законопроекту не прийшлося змінювати процедуру до ухвалення в другому, до розгляду у другому читанні і до ухвалення його. До речі, історичність цього закону, вона не лише в отакій величезній кількості поправок. На цьому, зокрема, і наголосив президент України, який прибув під час розгляду до стін Верховної Ради України. Пані Олено, а для вас в чому криється оця історичність чи важливість цього закону? Мені здається, що, на превеликий жаль, ми зараз знаходимося в такій економічній кризі, і якщо ми не отримуємо підтримку наших західних партнерів, а наші західні партнери – це не тільки Міжнародний валютний фонд, це і Європейський Союз, це і Європейський банк реконструкції і розвитку, це взагалі там і всі міжнародні інвестори, які нас підтримують, та і зовнішній інвестор, який в Україні також дивиться на всі процеси, які відбуваються з економікою. І якби ми цей законопроект не ухвалили, то ця допомога західних партнерів, вона могла б зірватися. Тому мені дуже імпонують слова нашого президента Володимира Зеленського, котрий сказав, що сьогодні, вірніше, в той день, коли ухвалювався цей законопроект, ми обирали Україну, і якраз ухвалення цього законопроекту, це був такий остаточний крок в тому, що коли вже всі вимоги МВФу виконані, і зараз нам уже нічого не заважає підписати меморандум, нам нічого не буде заважати отримати на протягом 18 місяців 5,5 мільярдів доларів тільки від Міжнародного валютного фонду, тому що від інших західних партнерів ми ще отримуємо десь близько 3-4 мільярдів доларів. На сьогодні ці кошти, вони дуже-дуже необхідні нашій економіці, і ми коли ухвалювали бюджет України,
там є певний дефіцит, який складає більше ніж 200 мільярдів, і якраз цей дефіцит буде покриватися саме такими надходженнями від Міжнародного валютного фонду. Я точно належу до тої категорії народних депутатів, які не хочуть, щоб країна була в дефолті. Взагалі це одне слово «дефолт», мене вже приводить до такого, знаєте, страху, тому що відкинути країну назад на 10-15 років, ми точно не маємо права ніякого морального перед своїми громадянами, щоб ми взагалі таке могли допустити. Скажіть, перспективу оскарження чи скасування цього рішення ви не вбачаєте за реальну? Незважаючи на те, чи буде він оскаржуватися в Конституційному суді, чи не буде, він буде підписаний, я сподіваюся, президентом України, спочатку головою Верховної Ради, потім президентом України, і він вже буде діючий. А процес оскарження в Конституційному суді, він же ж може мати там і 1 місяць, і 2 місяці, і 3 місяці, 4 місяці. Будемо чекати, тому що на сьогодні сказати, яке рішення буде Конституційного суду, наприклад, по земельному законопроекту. А до речі, наприклад, той же законопроект оскаржує не тільки Батьківщина в Конституційному суді, а ось буквально нещодавно вже подали оскарження і ОПЗЖ також. Тому будемо чекати. Сподіваюся, що все буде добре для нашої країни, тому що ці законопроекти будуть вже діяти. А ми розраховуємо вже на протягом місяця отримувати підтримку від Міжнародного валютного фонду. Окремо хотілося б згадати оцю спеціальну процедуру, яка вперше в історії української законотворчості була застосована, і вона дозволила в десятки разів скоротити процес розгляду законопроекту. Скажіть, це було виключення із правил, чи така процедура може бути використана і в майбутньому? Мені б не хотілося, ми всі прекрасно розуміємо, що 16 тисяч правок – це законодавчий спам. Лише 260 правок було враховано з цих 16 тисяч. І ці 260 – це якраз були ті правки, які покращували цей законопроект. А все інше, якщо пам'ятаєте, там були правки, наприклад, перейменувати цей законопроект і назвати його там антиколомойським. Тобто там було таке дуже багато абсурдних речей, які не мали ніякого відношення до суті законопроекту. І якби ми розглядали ці 16 тисяч, а в нас вже був досвід, коли ми 4 тисячі правок розглядали по земельному законопроекту, і ми бачили, наскільки легко розглядом правок можна заблокувати взагалі роботу Верховної Ради, тому ця особлива процедура, вона була просто необхідна, тому що якщо ми 4 тисячі правок розглядали там більше ніж 2,5 місяці, то 16 тисяч ми б якраз до кінця року нам би вистачило роботи по календарному нашому графіку, більше б нічим би ми не займалися, не приймали б ніякі б важливі для країни законопроекти. Я, наскільки пам'ятаю, голова Верховної Ради Дмитро Разумков, він говорив про те, що цей використання такої процедури, це буде тимчасовий варіант, і ми також розглядаємо можливість, що така тимчасова процедура буде діяти на період карантину плюс 30 днів, а вже після того будемо повертатися до звичайних процедур розгляду законопроєктів. Але здається, що ми показали всім нашим політичним опонентам такий знак, що можна взагалі приймати і шукати альтернативні рішення для того, щоб для країни ухвалювати важливі законопроекти. Скажіть, у разі, якщо все ж таки ця процедура знадобиться в майбутньому, чи достатньо запобіжників в рамках цієї процедури, щоб не було бажання скористатися і протягнути якісь складні чи сумнівні рішення? Мені здається, достатньо, тому що взагалі там такі реальні обговорення до законопроєктів, давайте будемо чесними, вони відбуваються при роботі безпосередньо в комітетах. І комітет може розглядати законопроект не один, не два, ні три засідання, може там просто там десятками, якщо там це великий законопроект, і можна обговорювати, дискутувати, залучати експертів, залучати міністерства і напрацьовувати рішення. Але вже якщо більшістю членів комітету правка, та чи інша правка відхилена, то її там ставити на підтвердження у Верховній Раді, просто її там зачитувати, витрачати час, інколи це не має певного сенсу, тому що потрібно більше працювати з комітетом, доводити, чому саме там твоя правка є надважливою.
А дійсно там до зали, якщо там і виносити, то якісь такі важливі знакові речі, які ти хочеш там проговорити, там ще раз звернути увагу. Тому я не думаю, що ми там сильно якось, скажімо, не даємо можливості парламентарям виконувати свою роботу. Ну і повертаючись до позачергового засідання Верховної Ради від 13 травня, загалом порядок денний був надзвичайно насичений, близько, точніше, більше 20 законопроєктів, і практично усі вони були проголосовані. Що іще б ви пригадали як найважливіше? Ви знаєте, мене трохи засмутив той наш робочий день, тому що ми не ухвалили дуже важливий, на мій погляд, законопроект, його номер 2494. Він стосується того, щоб виплачувати додаткові кошти пенсіонерам, які мають вік більше ніж 80 років, і виплачувати додаткові кошти дітям-сиротам і дітям, які позбавлені батьківського піклування. Справа в тому, що кошти на такі виплати, вони вже були передбачені в державному бюджеті на 2020 рік, і якби і цей вже законопроект був ухвалений, то з січня ці люди вже б отримували свої кошти, а ми розуміємо, що це якраз та категорія людей, яка віднесена до незахищених, і, на жаль, не вистачило голосів у Верховної Ради для того, щоб ухвалити вже у другому читанні цей дуже простий законопроект, і нам прийдеться ще раз його виносити через на друге повторне читання для того, щоб його ухвалити. Тобто не все вийшло так, як нам би хотілося, але це я списую на те, що все ж таки дуже насичений був день, і було з перервами, там були деякі там непорозуміння, тому що там одні думали, що буде 1,5 години, вийшло там 2 години, і не все вдалося, але я думаю, що ми все виправимо обов'язково. Деякі рішення викликали особливо гарячі дискусії. От, зокрема, одне із таких – це розширення електронного декларування. Як я зрозумів, то перелік осіб, які мають декларуватись, їх розширили, але є певні нюанси. От, зокрема, чи могли б ви пояснити стосовно дітей, які, якщо я не помиляюсь, не проживають разом з батьками, чи з'явилася можливість не декларувати майно? Ну, така, знаєте, така політика, на жаль, там дуже багато процесів, які відбуваються в державі, вони політизуються. Суть цього законопроекту, вона в тому, щоб обов'язково члени наглядових рад державних підприємств декларували свої статки, тому що на сьогодні деякі там наші народні депутати звернулися за відомостями стосовно, які заробітні плати нараховуються, наприклад, тому ж Нафтогазі. Ми всі отримали відмову, і для того, щоб вже там остаточно поставити крапку над прозорістю отримання доходів певних категорій службовців, якраз і був написаний такий законопроект. Але, як ви кажете, там дуже багато дискусій стосовно того, чи потрібно декларувати майно дітей, які не досягли повноліття і не проживають з батьками. Дійсно, в цьому законопроекті виключена така норма, тобто якщо наші опоненти кажуть, що це б допомогло боротися з фіктивними шлюбами, але навіть якщо фіктивний шлюб, і ти в фіктивному шлюбі все одно проживаєш зі своєю там дружиною чи чоловіком, то ти все одно декларуєш все майно тої людини, навіть якщо ти розлучений. А декларувати майно дітей, які проживають зі своїми батьками в іншому місті, і, можливо, там вже є інші родини, ну, мабуть, це, ну, трошки немає такого здорового сенсу, але, ну, бачите, дискусії були, але законопроект ухвалений, і я думаю, що основна задача – це якраз не декларування майна дітей, які не проживають з батьками, а якраз для того, щоб суспільство бачило всі доходи усіх, скажімо, осіб, яких держава наймає на роботу, включаючи і представників наглядових рад. Ну і для ще одного рішення довелося навіть організаційно провести ще одне позачергове засідання. Воно стосувалося постанови про продовження санкцій проти російських компаній, зокрема і соціальних мереж всім відомих. Пані Олено, чи була обґрунтована потреба саме у парламентському рішенні? Адже ми знаємо, що РНБО відповідне рішення готувало, ну і рішення президента, воно також в цьому питанні не забарилося.
Так, ми знали і також фракція «Голос», яка була ініціатором цього звернення і збіру підписів під друге позачергове засідання в той день, знали, що було рішення РНБО стосовно того, щоб продовжити санкції, які стосуються російських соціальних мереж. І ми знаємо, що і президент підписав таке рішення. Ну, але інколи нам потрібно робити такі політичні речі, демонструвати свою, скажімо, підтримку тих чи інших рішень, незважаючи на те, що це такий був трошки дублюючий крок, якщо чесно говорити. Тому що РНБО все ж таки зробило все, що було потрібно, надало всі документи раніше, ніж це ми зробили в парламенті. Ну і варто відзначити, що в парламенті не стало проблемою об'єднатися заради такого рішення і також його проголосувати. Ну, точно, всі об'єдналися фракції, було майже одноголосно з тими фракціями, які голосують за Україну. І, ну, правда, ми не повинні забувати, що ми знаходимося в стані війни з Росією, і оця інформаційна війна, вона інколи буває небезпечніша, набагато небезпечніша, ніж ми собі можемо уявити. Пані Олено, ну і окремо хотілося б згадати приїзд до парламенту у всьому складі Кабінету міністрів України. Це була перша година запитань, якщо я не помиляюся, дуже довгий період. Як ви оцінюєте її результати? У нас зараз така важка робота з Кабінетом міністрів України, чесно кажучи. Ви, мабуть, знаєте, що майже всі комітети відхилили програму дій уряду, яка надійшла до Верховної Ради, ми її відправили на доопрацювання. Тому була якраз така палка дискусія із прем'єр-міністром, із представниками інших міністерств стосовно того, тобто досить багато було запитань у народних депутатів до представників Кабміну, і я все ж таки буду сподіватися, що і профільні міністерства з профільними комітетами, вони зроблять все для того, щоб доопрацювати програму і щоб вона вже виносилась до Верховної Ради і ухвалювалась всім парламентом. Тому що, ну, вже 4 березня був призначений новий уряд, сьогодні вже середина травня і немає програми, без цього, ну, все ж таки так не потрібно, це неправильно, так працювати не можна. Ну і перед вами також виступив очільник Національного банку України. Що вам запам'яталося з цього виступу? Ну і чи залишилися депутати задоволені, так би мовити, таким звітом? Ви знаєте, народних депутатів на 100% ніколи не можна задовільнити, тому що завжди будуть запитання, і запитання будуть різного фокусу. Але на сьогодні потрібно розуміти, що коли ми будемо виходити з карантину і коли в нас є певні економічні проблеми, нам потрібно підтримувати свій малий, середній, навіть там той же великий бізнес. І на сьогодні перед банківською системою і перед регулятором, перед Нацбанком стоїть там величезна задача, тому що саме вони повинні надавати кошти, які на сьогодні очікує бізнес. Це будуть кредитні кошти, держава буде компенсувати певні відсотки. Але якраз мені досить важливо зрозуміти, що відбувається з банківською системою, наскільки вона збалансована, наскільки вона зможе витримати оце навантаження. Ну, тому що без коштів наші підприємці, вони точно не справляться, коли будуть відновлювати роботу своїх підприємств. Ну і на завершення, користуючись можливістю, дозвольте запитати вас не про поточну парламентську роботу, а про те, що 15 травня українському парламенту виповнилося 30 років. 30 років. Це дата, да, з першого засідання, першого скликання Верховної Ради. Як би ви оцінили роль українського парламенту в сучасній історії України? Ну, як я можу оцінювати роль? Звичайно, високо буду оцінювати, тому що я є також, і мені гордо від цього, тому що я є частиною роботи парламенту. Я думаю, що самі найкращі рішення ми ще обов'язково зробимо, і вони будуть попереду. Ну, ми вам цього обов'язково бажаємо. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую. Олена Шуляк, народна депутатка України, заступниця голови депутатської фракції «Слуга народу», була гостею парламентського ефіру. Ну, я дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі.